їх плани, а хто може їх навіть реально притягнути до відповідальності. Ви бачите, сьогодні хоч когось притягнули до відповідальності? Знаєте, що говорять? От правильно говорять. Сьогодні, до речі, це сказав Європейський банк реконструкції і розвитку, що боротьба з корупцією в Україні схожа на спортивну ловлю риби. Ловлять корупціонера, фотографують, цілують і відпускають. Чому? Та перше, діляться грішми, і це величезний напрямок їх прибутку. А по-друге, вони одна команда. Вони трохи перемінилися грошима і всі знову на місцях. Але єдина людина, яку вони по-справжньому кинули в в'язницю, це була я. Всі разом, всі скопали. І сьогодні я хочу вам новину теж дати, що сьогодні Порошенко дав команду всім силовим структурам знову кидати мене за грати. І ви в середу побачите по центральним каналам телебачення, як Комітет з національної безпеки і оборони, який очолює пан Пашинський. По-друге, член цього комітету суддя теж, це пан Герасимов, керівник партії і фракції БПП в парламенті, це Артур Герасимов. Артур Герасимов – це людина, у якого керівником служби його безпеки, а він зі Сходу, працює так званий БЕЗ. Знаєте, БЕЗлер – це як Моторола, як Гіві, от є такий ще БЕЗ. Він в прямому ефірі перед камерами вбивав наших полонених і виставляв це в інтернет. І там всі його поплічники в штабі у Герасимова. Герасимов очолює блок Петра Порошенка. Він буде в середу на Комітеті нацбезпеки і оборони судити мене. Пашинський і Герасимов будуть розглядати питання, що я зрадила національні інтереси України, і будуть в прямому ефірі на 112 каналі голосувати, що я зрадник України. От як все там складається. Дорогі друзі, те, що робиться за кулісами в цій політиці, це страшні речі. Але я хочу, щоб ми це розуміли, щоб ми знали, хто з ким, щоб ми знали, на які групи вони побиті. От, наприклад, реформа охорони здоров'я. Да? Пам'ятаєте з трибуни виступи, що це неможливо, що це реальна вина, це життя нації, що це, по суті, ліквідація лікарень і лікарів на вулицю, що це, ну, катастрофа. З трибуни всі висловилися, натискають кнопки, 10 разів голосів немає, не вистачає. І виступають з трибуни і кажуть, це катастрофа, це національна зрада. І потім на 11-й раз треба 226 голосів, на табло висвітлюється 227. Як ви думаєте, хто голоси докинув таємно? Просто їм цікаво. Правильно, радикальна партія Ляшка. Бачите, з трибуни боєць. А тихенько ці кнопки тисне. Ви знаєте, чиїми голосами двічі пройшов бюджет на наступний рік? Там, де були тарифи, там, де були податки на пенсії працюючих пенсіонерів, там, де було замороження індексації пенсій заробітних плат, двічі пройшло голосами радикальної партії. А на трибуні ринг герої. Но знайте, що сьогодні об'єднані разом, і це я говорю публічно, знаючи, що тут Служба безпеки розставлена по кутам і знімає те, що я говорю, от добре, що ви знімаєте. Я вам скажу, як сьогодні виглядає політика. Перше, об'єдналися між собою блок Петра Порошенка, Народний фронт і якась європейська партія Гройсмана. Вони зараз разом і вони планують до осені створити єдину партію і знову її переназвати. Вони там думають, як вони її переназовуть, може, Українська республіканська партія. І от вони хочуть цією, як би то, системою знову показати нові обличчя, поміняти назву, і от знову іде легендарна команда. Біля них наш край, який об'єднав всіх, хто готовий з Порошенка працювати таємно. І з ними аграрна партія, за якою стоїть 6 великих монополій аграрних. Просто щоб ви знали, як дурять. А біля них стоїть кишенькова опозиція, яка на їх замовлення шматає на якісь там кусочки, шматає реальну опозицію. Це радикальна партія. І в цій команді також знаходиться Ренат Ахметов. От їх коло. І вони вам
зараз поділившися на владу і опозицію, вони вам пропонують прекрасне життя і прекрасні реформи. От їх команда. І тому в 5,5 разів вище ціна на електроенергію. І тому Роттердам плюс, ви знаєте, да? Знаєте, що таке Роттердам плюс? У нас є наше вугілля, як і наш газ. Вони взяли вартість вугілля нашого, поставили по біржі в Роттердамі найвищу ціну на вугілля. Вклали цю ціну, вартість електроенергії для вас, потім поділили між собою люди, які володіють тепловою енергією, президент, а потім шахтаря, вони заплатили за вугілля по українській ціні. Нормально? Ну, якщо ви поставили Роттердам плюс, тобто саму високу світову ціну на вугілля, так віддайте шахтарям це. Ні. Шахтарям ноль, а Роттердам плюс собі на офшорні рахунки. Так я хочу вам сказати, от їх кампанія. Вони вважають, що вони ще раз через канали телебачення, які їхні, ще раз промиють мізки нації, і нація ще раз, ще і ще раз вибере олігархію. Дорогі мої, треба вже це порочне коло розірвати. Просто розірвати. Від вас залежить. Читайте між строк. Якщо людина на трибуні каже одне, а тисне кнопки інше, ну, очевидно, що вони всі спільно браті. Я вам хочу сказати, не половину треба вигнати, а я вам точно скажу, скільки в парламенті сьогодні людей, які служать Україні. Це видно по голосуванням. Як лобістський закон. І коли їх всіх збирають з усіх екзотичних островів і привозять в парламент, і коли вони мусять тиснути кнопки і приймати оті закони, наприклад, про електроенергію, про Роттердам плюс і так далі, тоді проти голосує приблизно 65-70 депутатів. Все, крапка. От люди, які в парламенті стоять на ваших позиціях. Я вам скажу, хто це. Крім Батьківщини, це молоді депутати позафракційні, їх там є пару десятків. Це партія «Свобода», яка не йде на жодну з ними змову і голосує. Вони не члени партії «Батьківщина», але я мушу вам це сказати. Є така партія «Народний контроль», якщо ви бачите, Дмитра Добродомова, яка ніколи не віддає жодного голосу. І, по суті справи, частина партії «Удару», там десь приблизно 10 людей з совістю, які не голосують, які не вийшли з фракції, але які чітко займають моральну позицію. От весь ваш арсенал. Плюс Батьківщина. 65-70 людей, державних діячів, які стоять за Україну. Але це конче мало. В Батьківщині 20 людей. Ми можемо переламати їх 300 голосів. Ні, але сьогодні питання інше. Як вийти з цього замкнутого кола? І я хочу, щоб ми подумали логічно, щоб ми не слухали їх агітацію і їх пропаганду. Що підказує логіка?